Близько 400 кілограм гуманітарної допомоги волонтери роздали переселенцям. Одяг та іграшки знайшли нових господарів. Акція проходила в рамках підтримки фонду «Український світанок» Руслани Лежичко. Десь біля року назад ми виїхали, коли все починалося там. Було дуже боляче. Взяли саме дорогоцінне – це дитинку, нашу бабусю. І все. Це наш колектив, три дівчинки. Дуже складно виживати, коли в тебе позаду було інше життя було. Акція розрахована на 25 сімей, в кожній з яких по кілька дітей. Тому акцент благодійники зробили саме на діток. Вони отримали велику кількість різних розвиваючих іграшок та книжок. В цих пакетах, які розфасовані безпосередньо для кожної сім'ї, з урахуванням їх вподобань, для того, щоб дітки розвивалися. У центрах працюють тільки переселенці. Подібні групи контактують між собою та підтримують одне одного. На сьогоднішній день у нас вже огромний центр, у нас вже є юридичний відділ, який предоставляє безплатну юридичну допомогу переселенцям. У нас є замечательний проєкт по продуктовим наборам від посольства Германії. Загалом же впродовж року переселенцям роздали більше 3 тисяч тонн гуманітарки. Анна Грицина, Віктор Лапченко. На часі новини.